Вітаю вас на моєму каналі Джинджинька. Сьогодні вашій увазі пропонується чергове відео про СГ-техніку, зокрема про комбайн. Це спідстафелі. Повномірна модель, величина її самого агрегату 35 см. У мене є відео спідстафелі міні. Будь ласка, переглядайте, заходьте на мій канал. Даний комбайн є інерційний, тобто приводиться в рух і продовжує його далі самостійно. До нього кріпиться агрегат, косарка. Кріпиться досить легко, це могла б зробити навіть дитина. Комбайн приводить в дію шнек під час руху і обертовий барабан. На цьому комбайні є зверху отвір для загрузки зерна, труба для кагат для його виведення. І також є рухомі деталі. Драбинка, що рухається донизу до гори. Тут переставляється драбинка і поручні, якщо звідси буде заходити комбайнер, або переставляється ось так і повертається, якщо комбайнер буде заходити з іншого боку. Ще чим цікавий даний агрегат, тим, що він може перевозити свої деталі з якої сторони та з цієї. На тракторну бригаду, що дитині буде набагато цікавіше, ніж суцільні моделі. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, переглядайте нові цікаві відео, ставте лайки. До зустрічі!